Якби у ідилічній казочці Дід Мороз попросив їх загадати бажання, воно було б нічогеньким – переплисти Атлантику. Однак, благо, і без Діда Мороза мрії можуть збуватись, якщо не лежати гнилою колодою. І тому Новий рік, надіємося, зустріти в Атлантиці. Просто так 15 днів туди і 15 днів туди. А поки що будують козацьку чайку чи корабель давніх вікінгів. Нарощують м'язи на кістяк величезної риби. Дехто із них уже спробував моря, хтось зустрінеться із стихією вперше. Що ж, на землі, у селі Раковець, життя як життя випробовує і екзаменує. Людина, щоб почати робити корабель, мусить хоча б трошечки відчувати, що таке стихія будь-яка. Шторм. Наприклад, і капітан говорить щось зробити, та? І той, кому він говорить, починає питатися, а чого, а поясни мені. Знаєш, це там лічені взагалі, там секунди грають роль. Тобто побіг, зробив все. Авантюра потребує ледь не військової організації, чіткого розподілу обов'язків і розваг. На 20-метровий у довжині корабель ідуть довжелезні стовбури сосон, тонни міді і море часу. Нещодавно чайку охрестили Спасом, аби рятував на воді. Поблизу пилорами напівзруйнований костел. Хтось знайшов там фреску, хрест і якір. З того часу храм залишився корабельною пристанню або ж кораблем-приводом з інших світів. Вечоріє. Майбутні аргонавти прямують до води. Глибокої під Львовом не знайдеш. Однак цілюща із джерела, що витікає з-під старого дуба, колись врешті вільється до океану. Пройтися по цих тверезо-крижаних хвилях – добрий знак. Так само тверезо і холоднокровно управлятимеш норовистим кораблем. Треба весь час за ним дивитись, бо зараз може щось статися, треба ним керувати, треба вітрила тягати. Це дуже цікаво. Ти просто себе відчуваєш чоловіком. Коли на такому чуді приходиш в порт, і гепаєш з гармати, і збираються самі цікаві люди, які є в кількох кілометрах. Починають тобі розповідати свої історії, ти їм свої, тобто їх можна покатати на твоєму кораблі. Починається свято. Аскетичне чоловіче свято, коли на ялинці опиняється усе, що під рукою, а за інструменти оркестру служать пусті казани. І хоча каструлі пустими бувають частенько, жінок на чайку не пускають. Не пускають і все, аби чаруванням не завадили спізнати океанського чоловічого адреналіну. Коли ти справді виходиш на хвилю і на сам гребінь, і причому ти тримаєш стерно в руках, і ти ведеш цей корабель, і от там зверху, ти як фірман, знаєш, в тебе в руках все. Ти таке море перед тобою, клас. За пасатними вітрами із Канарських островів вони відчалять до піратських Карибів, а завершать океанську мандрівку поблизу Бермудського трикутника. Не спішіть прокидатися, це не новорічний сон, це реальність майбутнього року.